Яку допомогу отримають постраждалі від сьогоднішньої нічної атаки у столиці? Про це просто зараз розпитаємо у Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Михайле, зараз от на місці влучання працює наша колега Олена Логінова. Вона нам доволі багато розповіла інформації. Розкажіть от офіційно, що, власне, там, що можете нам повідомити ще? Ну, давайте з того, що це 8-ма повітряна атака на Київ за червень. Звичайно, що ворог чергово використовує свою звичайну тактику, тобто стратегічні бомбардувальники Ту-95МС випустили за рівно Каспію ракети Х-101 і Х-555. Путінська Росія не припиняє свої терористичні атаки на столицю, тому що столиця залишається однією з пріоритетних цілей ворога. І взагалі також власне ракетної атаки сьогодні було по всій Україні. Росіяни намагаються показати своєму населенню в телеящику хоч якісь успіхи, але вони лише поповнюють списки своїх військових злочинів проти України і українців. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Попко, силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі навколо Києва було виявлено і знищено понад 20 ракет. На жаль, є влучання в 20-поверховий будинок в Солом'янському районі. Там сталося спочатку часткове руйнування будівельних конструкцій на кількох поверхах. Ну, відповідно, там виникла пожежа. О 4:40 її локалізували, о 6:30 її загасили. Станом на зараз, як вже сказала ваша кореспондентка, виявили тіла трьох людей. За оперативною інформацією, 11 осіб поранено, четверо з них госпіталізовані. Сімом надана медична допомога на місці. Рятувальні пошукові роботи зараз тривають. Рятувальники евакуювали з будинку 24 особи. Також там на місці працюють і психологи Червоного Хреста, і психологи ДСНС. Ну, відповідно, надають допомогу людям, яких вивели з будинку, і родичам загиблих психологічну допомогу. І на місці, я знаю, працює два кінологічних підрозділи, власне, пошуки людей під завалами продовжуються. Там залучено понад 90 осіб і 22 одиниці техніки ДСНС. І наскільки я знаю, Національна поліція вже заявила, що для ідентифікації жертв знадобиться ДНК-аналіз. Попередньо, скільки людей можуть і чи можуть ще люди там залишатися під завалами? Розумієте, невідомо, тому що поки тривають рятувальні роботи, пошукові роботи, сказати, ну, тобто, поки їх не зупинили, це означає, що потенційна можливість когось знайти таки є. В якому стані ті, хто доправлені в лікарню? Нічого їм не загрожує зараз? Так, вони там різні ступені поранені, будемо сподіватися, що якраз кількість жертв зростати не буде. Розкажіть, будь ласка, скільки взагалі було задіяно надзвичайників для рятувальної операції? Як я казав, було залучено понад 90 осіб, тобто це і медики, і рятувальники, і ДСНСники, і 22 одиниці техніки ДСНС, ну, в тому числі і кінологічний рахунок. А яку допомогу отримали ті люди, чиї квартири були пошкоджені? Дивіться, зараз казати про допомогу зарано, тобто їм надана допомога, мається на увазі психологічна, як там зараз будуть розміщати або в гуртожитках, або в пансіонатах. Далі, після закінчення рятувально-пошукових робіт, має бути проведена експертиза. Спочатку експертиза, наскільки можливо відремонтувати цей будинок, в який влучили уламки ракет, а вже потім експерти будуть вирішувати, можливо, там це критичне руйнування, та і, наприклад, цей будинок не може бути використаний далі. Тому давайте дочекаємось висновків експертів і вже потім будемо казати. Ну, тобто, від цього буде залежати та яку допомогу отримують люди. На вашу думку, скільки ще буде тривати пошуково-рятувальна операція? Я думаю, що рішення приймають якраз на місці рятувальники. Тобто, якщо вони вважають, що є сенс продовжувати
пошуково-рятувальну операцію, це означає, що досі залишається можливість, хоча б маленька ймовірна можливість, що під завалами можуть бути люди. Дуже багато було пошкоджено машини. Що от, власне, робити власникам цих автомобілів? Так, там було пошкоджено поруч з цим будинком. Там було пошкоджено, якщо я не помиляюсь, понад 60 автомобілів. Ну і відповідно, наскільки я знаю, зараз поліція складає всі акти про пошкодження. Ну і далі все залежить там від, можливо, там людина якась там страховка каски, наприклад, да, її може відшкодувати страхова. Там все буде залежати від кожного конкретного випадку. Дякую вам дуже, пане Михайле, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам, гарного дня, тихого дня. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.